Хочеться сказати, що мені теж досить дивно було. Дивно було, тому що я, якби в останній час, не дуже розраховую на нашу публіку, не тільки, скажімо, наших шанувальників, але навіть я в Києві, кажу, недавно робив, ну як недавно, 2 роки тому робив, один проєкт представляв у галереї Щербенко, так? І вона тільки через 1.5 року мені передзвонила, сказала: «Павло, я би хотіла далі продовжувати працювати, тому що це був один із самих вдалих тоді проєктів». Тобто виявляється, що, можливо, це тільки зі мною пов'язано якась, я би не сказав, проблема, а якесь таке не зовсім сприйняття. Можливо, я не зовсім в контексті українського мистецтва, тому що я якби не є в їхньому, можливо, розумінні успішний художник, який малює картини, як оті пиріжки, і тут же чекають колекціонери і так далі, купують і так далі. Він тільки встигає малювати. Скажімо, як ми знаємо історію про Ічі Семена, що він тільки намалював, і тут же в нього купили і так далі. І мені це подобалося і подобається до сих пір, тому що я абсолютно вільний. Я вільний у своїй праці, і я завжди пригадую деякі слова Павла Бедзира, де він мені казав, що, ти знаєш, каже, був період десь у 60-х роках, коли я зрозумів, що то, чим я займаюся, так, воно якби нікому не потрібно. І в той період він дуже сильно займався йогою, практикував там голодівки і таке інше, читав багато філософії східної. І я рішив, був один час взагалі кинути мистецтво і стати, якби займатися, практикувати йогу і займатися філософією. Тому що я в цьому бачу сенс свого життя. Тим більше ми знаємо, що Павло із родини священиків. І він теж не був зрозумілий, тому що батько хотів, щоб він був теж священником православним. І більше того, він у цьому чомусь бачив, що він має бути владикою. Це так Павло мені розказував. А я вже в ті часи зрозумів, що я хочу бути незалежним. Він каже: «Я зрозумів, що я віруюча людина, але я не релігійна. Бо якщо, скажімо, я буду православним священником, то я буду тоді мати проблеми з католиками, греко-католиками, тому що це вже якби інша релігія». І тому якби я сказав все, я не хочу бути, я художник. Але потім Павло зрозумів, коли він почав глибше вивчати філософію східну, він зрозумів, що східні філософи, вони практикують і мистецтво. Тобто, вони залишаються поетами, художниками, літераторами. І при тому вони якби філософи. Так що, якщо говорити про те, що ви зараз мені сказали, то я думаю, що це якраз є, для мене це є нормально, тому що лірика Карпат є якби, це не випадкова тема або не випадкові роботи, тому що я визначив для себе, що є для мене живопис, що для мене є творчість, так, і де я живу. Тому ці всі речі є закономірні в тому розумінні, що я живу серед людей, живу, як і вони, тими же проблемами. Скажімо, для себе я визначив, що для того, щоб сказати, чим я займаюся, я маю уточнити деякі речі, які якби є вже такими зрозумілими для всіх. Наприклад, що є живопис? Спитайте,
навіть дитину в першому класі, знає синочку, що є живопис, і він тобі дещо скаже, що є живопис. І тут, ну, живопис є живопис. А я вам скажу, що я займаюся не живописом. І тому тут потрібне пояснення, чому я так кажу. Або, наприклад, я ніколи не пишу пейзажі. А запитаєте, як? І чому? І чому? А я відповідаю, я не вмію. Я ніколи не виходжу на природу, не дивлюсь на гори, долини, на камні і їх якби малюю. Я, чесно кажу, я нічого не бачу в цьому. Ні, я люблю природу, але в тому розумінні, що я є частина цієї природи. І тому я кажу, я малюю природу, але не пейзаж. Тому що пейзаж – це французьке слово, яке ввели художники, які боролися з академізмом. Це 19 століття. І ми знаємо цих художників. Це той Бармізон, де вони зібралися. Звідки потім і наші закарпатські художники Ерделі і Бокшай, вони як імпресіоністи, експресіоністи, продовжили цю практику. Тобто вони працювали з пейзажем. Я з пейзажем не працюю. Я працюю з природою. Я скоріше для себе визначив, що я в природі, мені цікаво клімат. Тому що ти виходиш в гори, ти попадаєш в клімат. Як клімат. Природа як клімат. А я як частина цього, так? І як на мене діє, скажімо, чистота чи холод води, чи той мох на каміннях, чи ті ялинки, так? Це все є природа, в якій я перебуваю. І я, наприклад, в той момент не знаю, як я буду це малювати. Що візьму мольберт чи цей етюдник, і тут почну перемальовувати мох. Я просто це не вмію. Ну, видно, я так вибудував своє відношення з фарбами, так, з кольором, з колоритом, що в мене є своє таке, якби, практика, і я в цій практиці, якби, постійно працюю, і воно отаке виходить. І тому, скажімо, те, що ми можемо сказати, там, природа, так, вже я говорив, природа, так, або, наприклад, ландшафт, так, у нас гірський ландшафт. Я пригадую, як приїхали, були на молодіжний пленер з Одеси, художники молоді, це початок 90-х, навіть конкретніше 90-й рік, такий Володя Кабаченко, колега, який ніколи не малював гори. І в нього такий майже був ступор. Він сидів і каже, Павло, я не знаю, як це все малювати. Тому що я знаю, як степ малювати, так? Тобто, він попав в інші кліматичні природні умови, і він не міг зрозуміти, а як мені тут бути? Як мені тут бути? Тому що, ви розумієте, в степу він же розуміє, є горизонт, є верх, низ, і якось він там це орієнтується. Хоча він прекрасний художник, і портретист, і він різні речі робить, але у нас була така розмова якраз про це. І, наприклад, художник, який був з Югославії, він дуже прекрасно себе почував. Це був міжнародний пленер. Тому що у них теж гори і теж всі ці речі. От. Так що, щодо живопису. Мене цікавить, звичайно, я користуюсь таким, якби, загальними фразами, так? Але, наприклад, пізнай самого себе. Ми завжди говорили так між собою з Павлом, що він, ти ж, каже, розумієш, для того, щоб якимось чином орієнтуватися в цьому світі і бути художником, художником в тому розумінні, як той, хто творить. Не просто там художник, який вміє малювати, так? Або, скажімо, художник, який дістав диплом, там, закінчив живописний там відділ в такого-то професора, якщо беремо академію, так?
І ось він починає практикувати, тобто починає там набирати досвіду, так, от він вже дивиться, що йому ближче там, чи досліджувати, скажімо, психологію людини, малюючи портрети, чи досліджувати, наприклад, природу, от, пейзажі, там, краєвиди, чи ну, різна форма. От. То я спочатку виясняю для себе кожне слово, зважую. І коли я почав думати, якщо мене, як ви зараз запитали, Павло, чим ти займаєшся, живописом, так, то тут я мушу уточняти. Так, я займаюся в живописі, не живописом. І тому я спробую це пояснити. Весь авангард, який почався в кінці 19 століття, і він дотепер якби не закінчився, він продовжується, просто шукає різні форми. Живопис завжди мислився як картина, яку ми розпізнаємо. Ну, це якщо так грубо говорити, ти дивишся в зеркало, так? Ну, ти бачиш себе. І коли ти дивишся, наприклад, на Рафаеля Тиціана, ти теж дивишся якби в зеркало, але цьому зеркалу 300-400 років. Так? І там що? Там є співрозмірність така ж, як і ти, що ти людина, та? Як вона там одягнута, та? То, що було 300 років тому. Ну, ти маєш справу з реальністю, яка якби йде в глибину, так? Але вона є наша реальність. І в цьому розумінні оця співрозмірність нас як людей культурних, так? Ми можемо по-різному трактувати, скажімо, цю же реальність, але вона є співрозмірна нам. Тому що, наприклад, дуже цікаво, в той же період, скажімо, філософ Лейбніц, він досліджував дуже такі речі, наприклад, як барокко. Ну, барокко ми знаємо, що це останнє з форм мистецтва, яке можна називати сакральним. Тобто, тому що воно більше використовувалося в церкві, в церквах, в розписях храмів. Так? І він, як філософ, який мислив у своєму часі, він намагався осмислити, а як воно це все працює, як людина своїм, скажімо, чуттєвим апаратом сприймає цей світ. І вже в нашу добу сучасну французький філософ Дельоз, Жюль Дельоз, він написав ціле дослідження і таку книгу, яка називається «Лейбніц і барокко», де він вже в 60-х, 70-х роках він осмислює і авангард, так? І саме оце мислення. І прийшов до висновку, що якраз уже тоді, в 20 столітті, бароковий підхід найближче із всіх філософів – це якраз Лейбніц. Чому він так говорить? Тому що він пояснює, що Лейбніц говорить для того, щоби я думав про духовне і душевне, мені потрібно тіло. Тобто він розділяє чітко нашу тілесну якби, структуру. Це те, що ми бачимо. Це та якби, форма, яка живе в природі. Ми же живемо в природі, ми є частина природи. Тобто все тілесне, це є все, що ми можемо бачити і думати про природу, її розуміння. Але той же Лейбніц, він оформив нашу душевність і духовність і назвав це єдиним таким от цільним образом, як монада. Тобто він каже, монада – це якби то єдине, цільне і неподільне, яке ми можемо говорити, наприклад, про мікросвіт і макросвіт.
Так? Ну, це сучасна наука говорить, є мікро і макро. Ну, мікро – це якби наше людське, а макро – це космічне, безконечне і так далі. То якраз Лейбніц, він говорить, що якщо атом не ділиться, то монада не ділиться. Монада, вона не ділиться. Чому? Тому що це є якби наша сущність. І кожна людина має ту ж саму неподільну монаду. От. І це якби монада ніякого зв'язку не має з зовнішнім світом. Це якби інтер'єр. А наше тіло – це екстер'єр. Воно назовні. І в цьому інтер'єрі ніякого немає вікна, щоб можна було заглянути назовні. І вся інформація йде через наше зовнішнє, через наше, так мовити, екстер'єрне бачення. І він говорить, що якщо говорити про бароковий храм, то він такий вичурний зовні, емоційний. Так? А якщо ви зайдете всередину, то все тягнеться, якби, до Абсолюта, до Бога, до Всесвіту. Тобто він говорить, що це є суть нашої монади, яка постійно тягнеться до першоджерела, до першотворення, якого ми не знаємо. Тому що ми кажемо так, ну та Бог все створив. Якщо ви релігійна людина, ви кажете, ну Бог все створив. А Лейбніц говорить, для того, щоб сказати так, треба знати хоча б приблизно, що таке для вас означає Бог. І тому тільки монада, тобто наша духовна частина внутрішня, вона може рухатися до пізнання, але вона мусить якимось чином орієнтуватися на зовнішність, тому що живемо ми у природі. У нас немає іншої реальності, окрім тої реальності, яка створена також еволюційно, як природа. І ми якби її є частина, тобто наша тілесна. Так от, якщо ми повертаємося до живопису, то ми живопис споглядаємо всім тілом. Тобто ми дивимося очима, так? І говоримо, да, це наш світ, наш. Це не марсіанський, не якийсь там сузір'я, лебедя чи звідки. Це наш, реальний. Тобто ми пізнаємо. І все, що пов'язано з такими емоціями, це є живопис. І тут, якщо рухатись далі, а що тоді є абстракція? От абстракція. Чистий колір, зафарбоване полотно. Так? Що це є? Це є живопис чи це не є живопис? Ну і ти починаєш думати над цим, як же ж про це сказати? Може, ти з цим займаєшся? А займаєшся ти можеш на рівні емоцій. Так, ти ж переживаєш, ходиш на природу, малюєш. Але для того, щоб сказати, потрібна якась мова. І ця мова – незвичайна мова, якою ми постійно говоримо. І тому, щоб сказати, що я займаюся не живописом, тобто я не малюю предмети, які ми тут же пізнаємо. А що тоді, чим ти займаєшся? Так, питання. І наприклад, якщо ми проведемо лінію, сама лінія по собі – це ж чиста абстракція. І як сказати, що це є? Ну так, ми привично говоримо, що це графіка. Ну графіка – то граф опишу, і тому якби від письма лінія. Але з точки зору живопису, як ми, і що ми про це скажемо? А дуже просто. Якщо ця лінія описує якийсь контур, і ми згадуємо, а, ну да, та це ж яблуко, чи та це ж ваза, то вона що? Вказує на те, що це упрощена форма вази, просто показано лінію абстрактну, якби оконтурена. Сам контур вказує, що це є предмет, який ми пізнаємо. Але коли ми проведемо просто одну лінію, як роблять діти, вони просто беруть, проведуть лінію і починають тобі говорити, що воно думало, що це є і так далі. Ми кажемо, ну, калякулі, нічого не зрозуміло і так далі. Так от, що цікаво? Лінія
це і є сам предмет. Лінія – це є те, точка, яка рухалася, яка залишила слід. І тому, наприклад, це вже можна назвати не живопис, тому що воно не співрозмірно нашому тілесному баченню. Воно йде само по собі, як якесь життя якоїсь там, не знаю, як ми колись в школі вчили про Євглену Зелену, там туфель, якась мікроба, яка рухається, да? Але вона що, якась частина нашої біологічного якогось там тіла чи якогось процесу. Так от якраз не живопис, у моєму розумінні, це є якийсь безкінечний процес. Це є становлення. Це вже не закінчена форма, так? Ну, ми ж знаємо, що всяка закінчена форма, вона більше вказує на смерть, ніж на життя. Тому що ми не можемо вияснити, людина ця жива, живе, чи її вже нема. Ну, живописець, коли працює, він же оживляє сам живопис, але не той предмет, який ми на нього дивимося. Тобто ми дивимося як на відбиток, як на фотографію чогось, що було або в уяві буде. І так далі. І тому, наприклад, тут доречно фраза Ніцше, який сказав, це філософ, він сказав: для мене не так важливе саме буття, як становлення цього буття. Тому що самий процес становлення – це і є, власне, для нього життя. Ну, це якщо ми знову вернемося не до, скажімо, психоаналізу чи якихось там досліджень мистецтвознавців, а говоримо мовою філософською. Тому що от якось мені подобається ця мова, і я постійно вивчаю філософську мову, тому що це є сама абстрактна мова філософська. А чому вона сама абстрактна? Тому що, скажімо, як доказано, ще було, верніше, звідки почалася філософія, це... Я трошки відходжу від основної теми, тому що іначе я не можу пояснити дуже прості речі, для того треба. Ну, ми ж знаємо, що до 2500 років тому філософії не було як предмета. Не було філософії як предмета. Хоча мислення було. Ну, звичайно, що було, так? От. Тим більше ми знаємо, що розум, тобто мозок людини 40 тисяч років не мінявся. Він як виник, як стався, сформувався, він не мінявся до цього дня. Тобто, і часто ми чуємо, що говорять, та ми ж не використовуємо наш там мозок, так, він там неймовірні має можливості і так далі, і так далі. Ну, правда, ми не використовуємо, тому що ми ж не знаємо, що це таке є. Ми ж його приміняємо тільки для якихось дуже конкретних речей, а так ми ж не знаємо, що є. Хоча мозок – це є наша Вселенна, принаймні в людському розумінні. Тому що ми не знаємо, що такі інопланетники і що вони думають собі там. Так от, повертаючись до цього, хочу сказати, що, як стверджують ті дослідники, які досліджують виникнення філософії, вони кажуть, філософія виникла майже одночасно. Це Вінштейн, він доказував, це теж філософ англійський, в Китаї, в Афінах і в Індії. Це ті три цивілізації, які дійшли або створили такі умови, коли з'явилась філософія як предмет, як форма, так? Як мова. Тому що і суть в чому вона полягає? Що, наприклад, до того часу, коли людина мислила, на кінці думки завжди був предмет. Ну, про що ми думаємо? Навіть я думаю про сонце, і на кінці сонце, так? Мільярди там кілометрів, але ми думаємо про сонце. І чому думка літає вільно у Всесвіті? І це мислення предметне. А що таке безпредметне мислення? Це, як говорить Геракліт, а це вони якби почали встановлювати, що таке філософія і мову до нього, і Парменід. Це є мислення про саме мислення. Це є чиста абстракція. Тобто виявляється, що
ти якби думаєш про те, що ти думаєш. А не то, про що ти думаєш, а як це проходить. Як це проходить думання. І між іншим, Будда в такий спосіб і прийшов до нірвани. Він прийшов до немислення. Він просто якби випав із цього мисленого світу в нірвану. І тому, як стверджують буддологи, він знав усе про наше буття, тому що він з свого немислення бачив, що відбувається в сансарі. Ми ж усі мислимо. Навіть він же ж сказав, що якщо невеличкий мікроб, який реагує на сонячне світло, у нього є свідомість. Тобто це є істота свідома. От звідки не можна вбивати. Тобто вбивати взагалі не можна, тому що ти заперечуєш космічної еволюції. І звідси у тебе і карма нехороша. І зараз ви розумієте, наскільки це тяжка ситуація, коли ми хочемо бути релігійними, так? І ми не можемо не то, що там не їсти братів своїх, як ми кажуть, вегетаріанці, що ми братів їмо там, так? А навіть вбивати не можна. Тобто виявляється, що ми взагалі не можемо існувати в цьому світі. Мені здається, що от звідси йде розуміння гріха, біблійського гріха, що народився, і ти вже грішний. Як це так, говорили атеїсти, як це так можливо? Так ось так і можливо, що де ти не станеш, ти заважаєш всім іншим. От. Так якщо виходити із цього, так, то ми можемо говорити, що я, наприклад, про неживопис, що для мене важливо не сама форма, а сам процес становлення. І тут ми можемо підійти вже до іншого дуже цікавого художника і письменника, який спеціально займався цією проблемою. Це Марсель Пруст. Марсель Пруст, він почав писати в новий спосіб. І як він це описував? Він, значить, його твір на все життя називається «В пошуках втраченого часу». Тобто виявляється, що час можна повернути. От ти, скажімо, прожив своє життя, та, там вже тобі там 90 років. Ну, якби все, кінець, нема чого жити, та вже кінець там. Ну, ти ж не будеш жити 100 і свідомо переживати те, що з тобою відбувається. А Пруст говорить, для чого? У тебе такий величезний досвід, і ти можеш повернутися назад в своє дитинство і повернути собі це все. Тому що наш мозок все записав до кожної секунди. Все, що відбувалося з тобою. Но твій ум не міг реально це бачити, тому що ми би зразу могли, як кажучи, по-простому обнуріти. Це неможливо. І тому це є один із феноменів людини, коли ми дивимося і не бачимо. Це самозахист. Але вся інформація записана. Все записується. От звідки є оце поняття, що, наприклад, той же філософ Ніцше, він прийшов до такої ж подібної думки, що і прийшов Будда, що все повторюється. І він пригадує, це я читав його просто щоденник, де він це описував, як він сидів там десь в Альпах, на камені, і дивився на природу, і в цей момент він зрозумів, що він іще раз переживе цей же момент, і не тільки він, і ті будуть гори, і ті скали, так, і ця вода, і ця травинка. І цей момент все повернеться, і він буде знову у тій же самій свідомості, хоча це пройде, можливо, мільйон, можливо, мільярд років. Тому що він інтуїтивно відчув, що таке сансара. Що сансара не є еволюція.
вона є сама на себе замкнута система, як біосфера, так? Яка доводить людину до її крайності, але вона сам стрибок має сама зробити, вискочити. Вискочити з біосфери, як скажімо, да? Ну, ми ж запускаємо кораблі в космос, так? І нам здається, що це космос, так, і так далі. А насправді це абсолютно чорнота, і ми тулимося до землі, щоб, не дай Бог, ступити, бо іначе Всесвіт нас десь понесе і потягне, і так далі. Між іншим, це я десь читав, що коли Гагарін зробив цей поступок в космос, то його спитали, ну що, Бога бачили? Він каже, ні, ну ми ж казали, що Бога нема. Ну, такі от наївні речі. Ну, я вірю, що це можливо, хоча це, можливо, як казка, як казочка якась. О, і тому, повертаючись до того, що я кажу, не живопис, і те, що говорить Пруст, то Пруст вивів таку теорію, що не він пише книжку, тобто не він є як письменник, а сам твір створює Пруста. Тобто йде якесь таке дивне співвідношення митця, автора книжки, самого ремесла, писання і так далі. І вже, скажімо, ті філософи, які з'явилися після 50-х років, 60-х років, ну, коли вони зрозуміли, що їхні оці марксистські ідеї, вони ні до чого не довели, людей не накормили, всі голодні, війни за війною, стільки знищили. І тоді філософи переключилися на пошук, що таке творчість, що таке поезія, та? Що таке взагалі мистецтво. І почали шукати тут якийсь вихід. І тому, наприклад, Мамардашвілі, філософ грузинський, який жив в Москві, закінчив, значить, філософський факультет, потім 20 років прожив у Франції, за що його потім не хотіли впускати і так далі. Тобто він якраз і, можливо, з основним таким його було творчим, якби, філософським пошуком, це розібратися з творчістю Пруста. І він це вже по-своєму осмислив як філософ. І, скажімо, я буквально недавно, в тому році, десь там знайшов собі цю книжечку в інтернеті, прочитав. І я на кінець-то відновив співбесідника. Так я тільки з Бедзером міг розмовляти. А тут, виявляється, таких як Бедзер є стільки багато в світі. Відкрив такого ж для себе, як П'ятигорського. Чудесний лектор, на жаль, помер пару років тому, але він філософ, який читав лекції по буддизму. І настільки цікаво, і писав, так що світ є страшно цікавий в тому розумінні, якщо ти намагаєшся через себе його зрозуміти. От. Ну, але життя є таке, яке воно є. Життя, воно таке, як і є, і це, мабуть, допомагає тобі і займатися, чим ти займаєшся. От. Так що, бачите, я думаю, що трошки пояснив, що таке є мій не живопис. І мене це дивує, що глядач сприймає це. І, а без прийняття і довіри це неможливо. Значить, він мені довіряє. Я щось показую. Мені просто приємно. Хоча воно нічого не впливає на мене, тому що, скажімо, я не зможу якимось чином рухатися вліво-вправо від своїх, тому що це вже так напрацьовано, це вже той, як говорить механізм, що весь парадокс сучасного художника полягає в тому, в його розумінні, що художник має створити спочатку механізм, а потім цей механізм його створює. І цей процес безконечний. Тобто, ну, я розумію, як бувшого матеріаліста, він тільки так і мислив якимись такими масштабами і такими поняттями. Тобто він пояснює, що ми, в принципі, нічого не можемо створити, щось таке взяв і створив, та? Взяв там, зробив, та?
Ми можемо тільки бути присутні при створенні. Але митець відповідальний за простір і час, який він сам створює. А то, що має створитися, воно і так створиться, якщо будуть всі умови. І це він мав на увазі, що механізм. А що таке тоді в його розумінні і в моєму механізм? Це є те, що фарба є фарба, полотно є полотно, пензлики – це є пензлики, так? І тому не потрібно дурити людей, що ти дивишся на фарбу, а воно помідора чи яблуко. А для чого це, якщо дивитися з цього боку не живопису, ну для чого обманювати людей? І це теж можна пояснити. От, наприклад, якщо ми говоримо, що ми сьогодні є якби тими, хто користується мистецтвом, яке виникло в античну епоху. Ми знаємо період відродження, та? О, відродження, там, та? Флоренція, Венеція, там, все, все воно. Так, художники зрозуміли, що вони не можуть справитися з образом нової людини в християнському розумінні, так? Ну, і вони думають, ну, якщо Бог створив людину, то вона має бути красива. І вони забули, що Афродіта – це язичницька богиня. Ну, якщо її домалювати руки, і вона буде схожа на Божу матір. Красиву, прекрасну, гармонійну. Тобто, це нормальний процес. Тому що краса – це є закон в античності, закон гармонії. Так? І людина, яка порушує гармонію, вона вже робить зло. А якщо ти малюєш красиві речі, ти якби в гармонії. І це теж оправдується. А чому ні? Ну чому світ має бути ужасний? Чому людина має ходити в лахміттю? Чому вона має голодувати? Чому врешті-решт вона взагалі має страждати? Людина не має страждати. І мені подобаються деякі закарпатські такі от вислови чи притчі. Одна із них. Йой, ну то, каже, такий бідний. А друга каже, та чому бідний? Бо дурний. А то, а чому дурний? Та бо бідний. Ну це якраз відповідь на те, що воно все пов'язано. І це настільки пов'язано, що, наприклад, особисто в мене часто якісь такі речі, я не знаю, я, от, наприклад, я кожен раз проходжу міст, через наш міст. І, наприклад, я не можу обідати людину, кинути їй копійку чи щось таке. Тому що для мене це зовнішній антураж, її зовнішність. Там ноги нема чи руки нема. Я в ній бачу душу. І то, наскільки вона іздівається над своєю душою, оце я не можу її пробачити. Тому що людина мертва, вона не здатна вже займатися тим, що ми говоримо вдосконаленням, випробуванням. В тебе є здоров'я, бачу розум, є все. Ну ти імітуєш і граєш у цю християнську слабість свою, так, виставляєш на показ, і при тому ти хочеш, щоб тобі за це якби давали якісь матеріальні винагороди. Ну це я вже думаю зараз в буддийському розумінні, можливо це неправильно, тому що я все ж таки християнин, не мав би за цим щось бачити, але якось воно мені, ну художник, який, скажімо, відмовився від тої старої академічної його поняття краси і гармонії, я тим більше зараз це розумію. Тому що та людина, яка, скажімо, красива і багата, вона насправді принижує ту людину, яку дає ці гроші. І сама себе вивищує в своїх очах, от який є розумний. А насправді розум – це, як скажемо, навіть Божий дар.
Це подарунок тобі, щоб ти його використовував для того, що я говорив про ту монаду, яка живе без вікон, без дверей, всередині, і її ціль – пізнати цей світ, щоб потім прийти до інших монад. Ну, ми ж Вселенну як представляємо? Так? Як якусь безконечність, яка складається з тих, хто був, з тих, хто є, і з тих, хто буде. Майбутнє. А звідки ми самі взялися? Мене це почало страшно дивувати, коли, наприклад, я звернув увагу, що там 1958 рік. І я тут же дивлюсь, а де я був? Тому що таки через рік я з'явився. Ну я той, який я є, ну я десь був. Ну не можна так бути, щоб так от раз народився Павло, і тут же він почав, значить, там, о, розборки робити. Де я, звідки і куди? Це ж загальна фраза. Де ми, звідки, така дурна якась. Це дуже індивідуально. Це я розумію, що це є дар, це є талант. Талант такого бачення. І тому, наприклад, я не дуже високо оцінюю талант там, співака, талант художника, талант музиканта. Все це зовнішня форма. Це як можливість. І більше нічого. Ну те, що ми можемо загордитися і сказати, о, там геній, інших принижувати. Та ні, треба розуміти суть. І от якраз сучасне мистецтво, воно і займається тими суттєвими речами. Це тим, що займається релігія. Вона ж теж займається тими же проблемами душі. Так? Ми ж можемо згадати Сковороду. Це ж монах, так? Який філософ, який мислив, себе мислив, мислив ситуацію, в якій він перебував. Так? Він ж був поетом, він писав. І що? Та хто читав? Мало хто читав Сковороду. Хоча Сковорода якраз і описував про реальність, про він писав про душу, як космос малий, так, про Вселенну. Ну, він також ж говорив про Біблію, про релігію, як теж світ, який треба пізнавати. Це, ну, як ну, ми вже знаємо, що в ті часи відкривали нові материки, там, да, там Америку хтось відкрив, там, так, Колумб і так далі, так далі. А він вже в ті часи говорив, що треба відкривати себе і той світ, в якому жили оті вчителі, оті патріархи, людство, які говорили в свій час, але говорили про нас вже, майбутніх. І ті, що до них були, і так далі. Він каже, що світ Біблії – це величезний реальний світ, який треба відкривати. І заодно відкриваєш і себе. І тут же він міг ляпнути. Ну, почитайте, плаває желізо. Ну, желізо ж не плаває. І починає тут же спорити із тим, що ну як же ж може желізо плавати. Я так просто читав його твори, думаю, ну, а чого не може бути? Ну, цікаво. Ну, невже ніколи він не мив горшик на воді? Він ж не тоне. Ну, це ж то же саме. Якщо дерево плаває, то ну, плаває дерево. Ну, такі от чисто речі наукові, які вони тоді ще не могли відкрити. Хоча дуже впевнено були в духовності, так твердо стояли і так далі. І особливо, чому мені зараз згадався Сковорода? Бо якраз ті сьогоднішні наші сьогодення, як він говорить, всякому городу нрав і права. Ну, прошу, буквально влада сьогодні сама починає самоуправлянням займатися. І ми бачимо, що як це насправді смішно виходить. По цій території України цей сьогоднішній ожив оцей поетичний образ Сковороди. І варто би Сковороду вивчати. Недавно я подивився, зайшов на свій Фейсбук, на свою сторінку, і там пишуть початок 90-х робіт Павло Ковач старший, повішення картини. Я там роблю перформанс.
Це та. І це хтось, не знаю, із знайомих, чи хтось із моїх, там якраз і Данилове десь рік чи півтора, і Павло там 6 років. Цікаво, що виявляється, що я починав займатися перформансом на початку взагалі сучасного мистецтва в Україні. Тому що ніхто цим не займався. А як це вийшло? Це дуже цікаво вийшло. Це було, значить, у 89-му році. Це був перший міжнародний такий мистецький фестиваль. Він був у Івано-Франківську, де були представлені десь 18 країн світу. 89-й рік. У нас перебудова йшла там, та думали, що робити з соцреалізмом, як малювати і так далі. В той час я займався ліногравюрою, тобто, і дереворитом. Я друкував якраз таку графіку, живопис, вона була кольорова. Я вивчав спеціальну техніку по японським там, значить, літературі. От. І, звичайно, я досліджував тоді слов'янську міфологію. Тому що я ще не дійшов до античної, а вже хотілося мені знати. Ну, я живу тут, на Закарпатті, мені цікаво все, що тут відбувалося, скажімо, в якісь періоди дохристиянські. Та? Ну ж були періоди дохристиянські, тож ми, виявляється, не так стали християнами, як нація. Так, ми ж маємо відрахунок там від Володимира, там, да, там. А до нього ж була своя культура, так? І коли ми читаємо літопис, ми ж пригадуємо мислю по древу, там, да, про Хорта. Да. Якраз недавно на Хортиці був, я бачу, які там йдуть зміни в хорошому розумінні. Хоча я туди постійно їздив 30 років підряд, тому що дружина в мене з Запоріжжя. І тому, скажімо, для мене то, що називається сучасне мистецтво, воно не було чисто таким от модним словом, ну, що якби. Виявилося, що я займався актуальним мистецтвом, то, що було потрібно тоді. Я пам'ятаю, що я тоді привіз роботи, в мене прийняли їх, це 89-й рік, я виставляв там такі друковану значить, графіку, та, кольорову, яка по змісту, вона страшно відрізнялася. Це абсолютно було не та, я думаю, що не візьмуть. Тому що це ж була міжнародна, так, ця виставка, так, така. Зрозуміло, що художники, там, абстракціоністи, вони щось абстрактне, так, робили, так. А в мене було не то, не сьо. Ну, скажімо, ну, там, про волхвів, там, про якісь містерії язичницькі. І тільки по формі, так, по формі, що воно це друк, так, що це во, вони тільки за це прийняли, мені здається, бо по змісту там ніякого, як такого, ближчого не було. Це якщо я говорю початок, так. Ну, а потім, коли я вже далі розвивав цю ідею, то я, наприклад, зробив інсталяцію «Місячна містерія». Ну, здається, да, ти працюєш з водою, з там, землею, з глиною, там, та, і з деревом. Та? Ну, можна хоч що придумати. Ні, мене інтересувало якраз містерія, тобто самих матеріалів. Я, наприклад, це потім робив. Перший варіант я зробив в 92-му році. Це була у нас у сьогоднішньому музеї. Там була галерея «Дар». І це в цій галереї, в цьому просторі я робив цю інсталяцію. А потім в зміненому варіанті я зробив в Києві. Це був теж такий центр сучасного мистецтва. І мені сподобалося те, що там шкляна була стеля. Шкляна була стеля, і я, значить, вибудував в центрі такий колодязь. Десь він більше метра був, так? З глини. Залив води туди, так? І вода була чорна, не видно дна. Але
все відображалося. І це ми називали це місячна містерія. Виставка відбувалася, відкривалася ночі, коли місяць проходив по цьому. І він теж відображався. Ну, це був той ефект, який я часто використовую, не використовуючи в живопису. Цю ілюзію. Я пам'ятаю, коли на другий день прийшли глядачі, бо це ж ночі було, були тільки дорослі, все інше. І на другий день я бачив дівчинку, яка підходила до колодязя і так обережно, обережно і кидала у воду, щоб чи воно рухається. Притому вона не розуміла, що вона на другому поверсі і кругом паркет. Я був вражений від цієї ілюзії, наскільки вона це пережила. Ну, це була місячна містерія. І я пригадую той момент, що коли я це вибудовував, цю всю інсталяцію, на другому поверсі йшла репетиція, і якась оперна діва співала арію там з Наталки Полтавки. І на такій дуже професійній оперною мовою співала. А між переривами вона дивилася, як я там роблю цю інсталяцію, да? І вона так на російській мові говорить: «Що це, говорить, за маразм здесь у вас діляється? Що це за якісь язичські є ті самі, що за брьовна, що це?» Я так слухаю цю пані, думаю, ну да, що зробиш, я ж так співати не вмів гарно. Щоб бачити, у мене все якось так виходить, що якби не в контексті, та? А при тому я йду своєю дорогою, я роблю свої справи, і ну, якось воно так. І мені подобається, ну, не буду скривати, якщо молоді люди приходять, цікавляться, їм щось теж подобається. Те, що я роблю, я можу їм щось сказати, що вони роблять. І це вже не має значення, прислухаються вони чи не прислухаються. Мені подобається, що вони мислять, особливо сучасні. От, наприклад, я щось відкриваю для себе, якусь літературу, так? Щось хочу говорити, а виявляється, що вони вже теж вже це знають. А дехто дивується, каже: «О, а я от цього не знаю, я знаю іншого». І ми, хоча між нами, можна сказати, різниця майже там 45-50 років, ну, я загнув 50, трошки є. Ну, там, скажімо, там, да, менше, 30. Ну, ми можемо говорити годинами. І я зовсім не почуваю себе там, що в мене там досвід, да, повага. Те, що мене називають Павло Павлович, це якось смішно виходить, тому що дехто, я їх з садочка декого вчив, і вони якось привчили і інших так же говорити. Хоча мені, якщо скажуть там Паша чи Павло, мені все одно. Хоча дивно, я завжди називав Павла Юрича. Мені в голову не приходило його назвати Полі. Ну, можливо, це виховання. Родина, тому що я батьків теж говорив на ви. Ну, так, привчений, можливо, це так. Так що історія з тим, чим я займаюся, і інсталяцією, і перформансом, тобто це є речі одного поля. Це одна реальність, тому що, наприклад, у мене є записи, коли мене вразила одна фраза, я часто її повторюю. Це десь в 85-му або 86-му році я записав: «Простір є тіло часу, а час є розум простору». І мене оця фраза якась магічна, вона мене настільки притягує, що до цих пір я не знаю, що це є. Але це як свого роду така настройка. От я коли собі отак от як мантру скажу, то я починаю більш глибоко, прищепливо ставитися до всяких понять простору, часу і так далі. І, наприклад, простір час – це є основа перформансу і інсталяції також. Вже, наприклад, щоб вибудувати простір інсталяційний, тут предмети грають роль зовсім не репрезентації. Тут не важливо предмети. Тут важливо, як ці предмети створюють енергетичний простір. Тобто вони ціни не мають. Вони мають за рахунок комбінацій, як ти їх виклав.
як вони між собою. І вони створюють ту енергетичне поле, коли людина потрапляє туди, вона якби попадає в енергетику. Тому що ми живі. Ми маємо ту, що ми вже говорили, ту фасадну, або, як говорить Лейбніц, у нього це звучить трошки інакше, от висловити навіть важко мені це, але це не, ну, йде від слова інтер'єр, але, ну, в нього трошки звучить інакше. Тобто ми живі істоти, ми рухаємося. І він, наприклад, говорить там, що порушення римського права. Він перейшов Рубікон. І він пояснює, хто він перейшов Рубікон. Він починає пояснювати в такий спосіб, що це не тільки порушення, скажімо, людських або взаємовідносин, або прав. А це ще є одне порушення, тому що ми, як істота біологічна, ми пройшли водну перегороду або перепону, так? І оця наша зовнішня форма, так? Вона через нашу модальність, через монаду, яка є якби скрита всередині і орієнтується тільки на зовнішній контакт, він перейшов Рубікон, перейшов на іншу територію і створив ту дисгармонію, що почав війну. Тобто це дуже інтересний хід, якщо, скажімо, мислити мовою філософською і вибудовувати, а як воно? Як ми можемо це пережити? Такий простий факт. Хоча це дуже нам це близько, бо, наприклад, подумаєш, зелені чоловічки зайшли на територію іншу, так? Ну, можна хоч що сказати. Але те, що вони порушили якісь дуже важливі життєві речі, то до цього якби не доходить. А дуже хотілося б, щоб помислили над цим, що це є основою людського буття або співіснування, що не можна порушувати, тому що це домовленість. А якщо порушується домовленість, тоді ми все можемо знищити. За що я люблю. Да, оце переходиш в Рубікон і порушується все, вся наша оця, бо, наприклад, як говорить філософська мова, що, наприклад, матерія, так? Це є то, що є екстер'єр. А монада це є інтер'єр. Це є будівля. Це люба будівля, вона має екстер'єрну форму і інтер'єрну форму. Тобто, коли ми руйнуємо церкву, ми руйнуємо щось більше, аніж якусь архітектурну форму. Тому що церква спеціально зроблена для того, щоб люди могли, об'єднуючись, відчувати це єднання. Тому що людина, по суті, це соціальна істота, якщо так говорити. Людина сама по собі не може жити. І ми знаємо величезні муки. Наприклад, ми знаємо образ спокуси святого Антонія. І що говорити в цьому напрямку, то з ким бореться святий Антоній? Він бореться своїми емоціями. Він бореться з тими зовнішніми формами, які постійно на нього налягають і дають йому, скажімо, не ті бажані враження, які хотілося йому, як душі, як монаді, відчути ту гармонію Всесвіту. Але коли він проходить цей період, у нього наступає інший, як описується, період, коли, скажімо, ми впадаємо у меланхолію, коли нема з ким воювати. Ми зустрічаємося своєю самотністю. А це ще страшніше, тому що, як описує Гоголь, без полуденної, пам'ятаєте? Коли сонце палить, але страх неймовірний. Це не страх ночі, увія там і всякі духи повзають. Самий страх – це коли ти один.
І ти не можеш і не хочеш нічого з цим робити. Оце є то, що, наприклад, хотів виразити Малевич із чорним квадратом. Це є богооставленість. Це не богооступленість, якби ти відійшов, та? А це просто тебе раз і все кинуло. Ти залишився сам по собі. А що бачите, ми говоримо про живопис, якби, а наскільки... Ну, по суті, це то, чим я живу. І якщо ми знову повернемося до те, що я представив на ліричне значить, Закарпаття, та? То це якраз і є от повернення до того, що мистецтво це є та можливість, коли ми можемо говорити різними мовами про одне. Або коли різні мови, вони сплітаються в одне. От скажімо, мені потрібен не живопис, щоб говорити про закарпатські пісні. А я вам скажу, це не так, я тут фантазую. Наприклад, я читав у Махабхараті, у Ригведі, там описується богиня Дана і ритм. Сіди-ріди, Дана. Про що вам це говорить? Щось говорить вам про це? На санскриті описується, як вода із гір потічку тече, обминаючи каміння. Це з нашій Коломийки. Сіди-ріди, от вам. А це на санскриті сіди-ріди. І тому, скажімо, я не можу говорити, що було 2000 чи 1000 чи 100 років тому на Закарпатті, мені цікавіше, що воно було 5 тисяч років, 6 тисяч років, а то і всі 40 тисяч років. А чому ні? У нас же ж льодовики підступали, вони в Карпатах стоять, впадини від льодовиків. Ну, страшно ж цікаво, як воно тут було, правда? І більше того, читаєш Махабхараті, там говориться, що арії прийшли з тих країв, де дощ падав і по дорозі застивав. І це говорить про що? Що це, коли воно співалося, то воно якось співалося, да? А коли почали записувати, то ті, коли записано, тому що ви знаєте, що це передавалося, шастри передавалися з покоління в покоління, від брахманів до учнів, і не записувалися, тому що там і не треба було нічого, якщо воно постійно співається і проспівується. То це просто говорить, що люди забули про північне сяйво. Вони ж перейшли на Дніпрянщину, вони ж пішли туди на Тібет і перейшли в Індію сьогоднішню. Але зберегли в фольклорі, в міфології, зберегли ті образи. Це ж страшно цікаво. І я, коли працюю в живописі, я можу легко подорожувати в цьому просторі. При тому, минуючи, скажімо, зовнішню форму, але внутрішню, енергетичну, я добре себе там почуваю, як риба в воді. І мені цікаво. У цю майстерню, можна сказати, справжню майстерню я вже отримав в 2002 році. Ну, це від нашої організації, від спілки. А до того я просто орендував у прогімназії, де я багато років викладав кераміку і малювання. І там в мене було садиковське приміщення. Друга кімната – це була моя майстерня. Це така була оренда, я там і працював, і тут же з дітками там оце займався. І то в мене таке життя було. Так. Але потім настав момент, коли я так просто кажу, що карма скінчилася моя, так. Дзвіночок прозвучав, і я з тріском звідти пішов. Ну, так добре, це добре, коли ти не сам по своєму власному бажанню, а коли створюються такі якісь відносини з там, начальством, да? Коли вони кажуть, все, спасибі, ми більше не потребуємо твої. Я кажу, дякую, аж підскакую. І цього. Якби я звільнився від того, і я завис в іншій ситуації, вже це був 2001 рік,
Я думав, що ось тепер то я повністю віддамся мистецтву і буду тільки, як тоді Павло мріяв, що я тільки буду займатися мистецтвом, нічим більше. Але не вийшло, тому що якось сталося, що я потрапив на об'єкт по реставрації відновлення так барокового живопису, то дякуючи Антону Ковачу, я багато років працював у Білках по відновленню якраз оцього. Але мені якось було і цікаво, тому що я відкривав для себе Закарпаття зсередини. Не так, що приїхав у гості, да, подивився на гори і там послухав. Я там жив десь 3 роки. Жив, люди мене там годували, так, я їм малював церкву. Ну, верніше, реставрував, малювати там, я нічого не робив такого. І ще чесно, я насправді досліджував. Тому що от мені хотілося знати, а як це було зроблено? Як це? Це ж страшно цікаво. От, і, наприклад, я відкрив для себе такий пласт закарпатської культури. Наприклад, мені пощастило з Пітром, Юрієм Юрійовичем Пітром розмовляти. Він мені розказував всю історію свою. Хоча дивний парадокс, що з ким я не розмовляв із старшого покоління, всі на нього, та він такий, він рибу ловив, а там ми за нього гектари купали і так далі. Який він двічі герой соцпраці. Ну, і трошки так, неповажно було. І якось я, а коли я з ним зустрівся, була ситуація, і ми в нього сиділи, мене вразив цей чоловік, йому вже 90 з чимось років було. І він тут же розказує мені про закарпатських художників, він мені розказує про Букшая, про Кашая, розказує про американського художника Рукуела Кента, письменника, який приїхав на Закарпаття дивитися, як він там кукурудзу вирощує, так? І він йому роботу дарує, Рукуел Кент. Це ж неймовірно, якщо ви не знаєте, поцікавтеся, це неймовірно. Він потрапив в Радянський Союз, і його Хрущов направив на Закарпаття зустрітися от з Пітрою, а він віддихав у Карпатах, оце от, тоді був турбаза, готель, да, Карпати. Та. І які там були пригоди. Як він його паленком напоїв, як він чуть там не помер. Тож катастрофа була, могла бути між Америкою і Радянським Союзом. І ти так з ним розмовляєш, він розказує, як він паленку йому кукурудзяну там підливав, бо він хотів, він обідався, що він поцілував його даму, а це йому не сподобалося. А йому вже було десь так під 70, він стариган такий був. Ну це ж страшно і цікаво. А перекладачом був Кротон, самий сильний чоловік Європи, що йому ця англійська королева давала цей йому і шльом, чи що там. Це такий пласт культури. Я не шкодую, що я провів, скажімо, мало малював, а там більше. Я дотепер можу прийти, скажімо, в Білки, і я прийду як додому. Тому що я там зробив для людей, яким це було потрібно. Ну, можливо, якраз це є те, що я не малюю красиві картини, тому що я красу віддаю тим, кому вона більш потрібна. Тому що, скажімо, те, що ти бачиш на виставці, я взагалі на виставці не можу дивитися на сакральні речі. Їм тут не місце. Я вважаю, що сакральні речі мають бути там, де вони належать. Вони мають бути в церкві. Тому що, наприклад, в церкві тобі в голову не прийде говорити, добре воно намальовано чи криво намальовано. Ти бачиш ікону, ти прийшов. Це те, що ми говоримо про інсталяцію. А коли вже на виставці, то ти якби виставляєш роботу, і хтось має оцінювати, наскільки вона духовна або не духовна. Та хто ти такий? Для чого тобі давати повід думати над тим, що це є, духовне чи недуховне? І тому, скажімо, я теж працюю, наприклад, з образами сакральними, але коли я виходжу за межі не живопису, то я можу собі дозволити. Тому що там немає того, що можна говорити про оцінку. Якщо там є якась співрозмірність, та? От я
дивлюся, наприклад, я про себе кажу, і я бачу, щось там впізнаю, то це впізнання, воно скоріше пов'язано з тим, що я можу говорити про ту ж саму монадність нашу, що ми в душі всі одинакові, ну, приблизно всі одинакові. Ми, принаймні, всі хочемо духовності. І що це, можливо, якимось чином нагадує тобі сакральність, і це, можливо, могло би бути в якомусь сакральному місці, але воно ніяк там не може бути, тому що воно зроблено спеціально для музею. Це, наприклад, те ж саме, що катакомбний розпис. От, наприклад, чому катакомбний розпис перші християни малювали як діти? А тому, що вони не могли малювати так, як малював там античний художник, ту саму богиню. Тому що воно все було язичницьке і все зіпсоване. Зіпсовані були галявини їхніми культами, да? А наші культи – це вічне загробне життя. Це, між іншим, на це дуже можна дуже довго і багато говорити, чому, по суті, Безер був чомусь впевнений, що християнська доба іще не настала. Тому що якимось чином от художник він має працювати на цьому терені, але яка форма ще невідома. Але він має працювати, тому що у нас є очі, є вуха, так? Є всі наші органи, там п'ять є відчуттів, і ми мусимо їх задіяти на цьому сакральному рівні, як медитація, як молитва. Так? Тому що дуже має значення артефакти, скажімо, сакральні. Тому що вони легко можуть уводити наші переживання в сторону. Ну, ми ж знаємо, що золото є золото, так? Але коли ти дивишся на якийсь виріб із золота, то цінність золота, вона не має бути якби на передньому плані. Має бути цінність сакральності. Ну, це дуже складно зробити. Коли дивишся, як блистять оці цибульки в золоті, да, в горах. І ти, я, наприклад, я не можу зрозуміти, що це є. Тому що ти розумієш, що всяка річ, вона має на нього природні процеси, патина, оці всі речі, оці всі тонкості. На жаль, якраз люди не зовсім розуміють, що, наприклад, в мене був такий випадок. Річ, яку поріг мармуровий, він стоптаний настільки, що вже там видно, можливо, 150 років. Його бізнесмен заміняє, ставить плитку, тому що так красивіше. Ну, як ти можеш це пояснити, що от де воно красиве? Я ж був у Венеції, я ходив по тим мостовим, я бачив, що як це вдалося європейцям зберегти Венецію. Це неймовірно, це треба, якщо ви не були, обов'язково там треба бути, бо це єдине, що залишилося від, розкажу більше, від європейської цивілізації, це Венеція. Там нема машин, навіть велосипедів нема. Там люди просто ходять і дивляться на кожен, там все є мистецтво. Там штукатурка, яка зберігається там сотнями років, вона просто законсервована. І ти бачиш, як воно. І ти пригадуєш, що перші футуристи на початку ХХ століття, наприклад, Сіверіні, він сказав, щоб Італія йшла вперед, треба знищити Венецію. Ну, правильно, футуристи так і робили. Вони все нищили старе, щоб рухати прогрес вперед. Ну, сьогодні бачимо, що прогрес прийшов. І у нас різні цунами, різні катаклізми. Це все дякуючи прогресу. Ну, що зробиш? Ми не можемо стояти на місці. Художники також мусять рухатися. Коли так співпало, що помер Павло Юрійович Безер, і я отримав майстерню, треба було звільняти його помешкання, тому що квартира була не приватизована, і влада міста сказала, все, забирайте всі свої речі і так далі.
Ну, тут родичі з'явилися, в принципі, ми так домовилися, що деякі речі заберу. Книжки, наприклад, бібліотеки, та якісь там для реставрації малюнки, які були порвані. Тому що Павла Майстерня – це взагалі феномен. Єдиний феномен є в історії мистецтва, я думаю, що навіть світового мистецтва, це Френсіс Бекон. От хочете побачити, яка була майстерня чи квартира Павла Безира, знайдіть майстерню Френсіса Бекона один до одного. Коли він поселився, я не знаю, в якому то році, в 70-му, чому майже, ще Ліза була жива, там вона вже хворіла, або вона в 78-му померла. І вони всі речі туди звезли, він ні секунди нічого не прибирав. Роботи його залишалися отак от одна на одну в графіці, вони збереглися, прекрасно збереглися, тому що вони ніколи не були скручені, а так от лежали. Періодика, вся історія, всі газети, журнали так от накидані були, накидані, і робив всю переміжку. Ну, а такі його вже класичні роботи він або пороздарював, на виставки, так що мало було таких, він дуже любив подарки дарувати. Прийшов, подарував картину. Так я друге дерево там намалюю чи щось там. Ну і тут треба було щось з тим робити. Так що пан Михайло Сорохман і Володя, племянник Бедзер, якраз Павла Юрійовича, от ми почали ті всі папірці пакувати в ящики і десь возити. Ну а куди возити? Якраз у мене майстерня, і ми сюди всю майстерню, ці папіри от усього звезли. І деякі ящики, вони так і стояли до поза торічного року. Бо що ніде було розвернутися. Ну, книги, можете собі представити, в нього свій книжок, і це все в ящиках. І тому, коли я отримав розширення, друга майстерня поряд, коли ми зняли дощану перегородку, то я теж задумав, що треба тут же робити стелажі, виставляти бібліотеку і все, що можна, пам'яті про Бедзера, якісь документації, то все. Ну і так вийшло, що це якби майстерня і одноразово і музей Павла Безира. І мені дуже сподобалося те, що буквально пару тижнів, місяць десь тому назад, була у коридорі виставка, і Володимир Васильович Микита прийшов подивитися, і він зайшов, значить, до мене. Я так зрозумів, що в нього була інформація, що тут є музей Павла Безира. І ми дуже гарно поспілкувалися. Якраз, що якраз Володимир Васильович говорить, що як вони з Павлом Безером, з Лізою починали. Коли вони закінчили училище, тоді Академія Арделія, да? І історія неймовірно цікава. І він каже, ось такі були якби обставини, що вони зняли майстерню, всі там працювали. І Ліза, і Павло, всі ці експерименти, вони молоді художники. От. Каже, точно така була атмосфера. Мені це сподобалося. Що це не якась така інституція офіційна, да, музей, там все, білети продають, паркет, та. А це звичайна творча майстерня, і сюди приходять молоді люди, яким це цікаво, і не обов'язково молоді, хто хоче, так, поспілкуватися, поговорити. І якраз пан Микита говорить, що каже, от оце якраз той, от тепер я розумію, що таке музей Павла Безира. Я думаю, що йому це сподобалося. І ми про це якраз із ним говорили. Ну, а по суті, рік тому тільки я у 2016 році почав тут робити ці реконструкції, привів трошки це в порядок. Ну, що зробиш? Потрібно. Це теж мистецтво. У мене з'явився такий хист до інтер'єрів. На сам робив ці ступеньки, видумував. Ну, мало хто вірив, що вони будуть практично служити. Ну, виявляється, що конструкція, от зараз пробуєш, виходить. Так що в цьому розумінні, мені здається, у нас взагалі немає ніяких проблем. Я кажу, важливо їх не створювати.
Тому що всякі проблеми створюються штучно для того, щоб їх долати так героїчно. А то, я думаю, що важливо їх не створювати, а життя, воно є таке. Як казав Будда, життя є страждання, і причиною страждання є саме життя. Ми живі люди. І тому, єдине, він також сказав, людина не має права страждати. Тому що страждає не тіло, а страждає свідомість. А свідомість – це така річ, яка переходить з одного тіла в інше. Так що навіть і та курка, вона теж, бідна, має свою свідомість. Але вона теж страждає. Тому що не думає, а ми ж можемо думати, але не хочемо. Тому що, виявляється, думання – це самий складний процес, який може статися з людиною, або до чого вона може дійти. Немає страшнішого і складнішого, ніж навчитися думати. Отака. Ну, це не мої слова, ви не думаєте. Це просто я так прочитав і зараз згадав.